За тиждень після жахливої пожежі у торговельному центрі «Зимова вишня» у відставку пішов губернатор Кемеровської області Аман Тулєєв. Замість нього виконувачем обов'язків призначено його заступника Сергія Цивільова. Саме він назвав мітинг під адміністрацією піаром на біді, а згодом став перед цими людьми на коліна. Нагадаю, 25 березня внаслідок пожежі у торговельно-розважальному центрі в Кемерові, за офіційними даними, загинуло 64 людини, серед них 41 дитина.